Запорожская, Херсонская область, у меня создается впечатление, что процентов 70 они против нашего русского мира. Так они против нас. Процентов 70, даже не 50. Больше. Пройшло півтора року з моменту повномасштабного вторгнення та більше 9 років війни загалом, а росіяни досі дивуються, чому в Україні їх ненавидять. І особливо на окупованих територіях. Істоти, яких ви тільки що побачили, це російські волонтери із Курська. Маргарита і Роман Крівцови регулярно допомагають своїй армії на захоплених українських землях. Так би мовити, ведуть свій окупаційно-волонтерський фронт. Нещодавно вони дали інтерв'ю російському блогеру Павлу Іванову і розповіли те, чого ніколи не розкажуть кремлівські пропагандисти. Сейчас нигде этой информации нет абсолютно, но вот недели три назад два поселка рядом с Мариуполем, как бы, ну, тоже находятся довольно-таки в глубоком тылу, и по базам, на которых находятся там наши какие-то спецвойска, тренировались, были собраны, тоже были два прилета, две ракеты Storm Shadow. Об этом нигде ничего не проходит, но я вот был буквально два дня назад там. Мы проезжали этот поселок, называется Ялта, одноименный, с крымской Ялтой. В этом поселке, и мне сбрасывали ребята кадры, которые там базировались, то же самое. Прилет был конкретный, и очень много там жертв среди наших ребят. Ну, почему-то эта информация нигде, даже у военкоров я ее не встречал. Здавалось бы, и так уже хорошие новини. Але далі цікавіше. Дело в том, что много информации сливают местные, которые там. И сливают ее... Вот сколько ездим туда, общаемся, я хочу сказать, что вот эта Запорожская, Херсонская область, там, ну... У меня создается впечатление, что процентов 70 они против нашего русского мира. Так они против нас. Процентов 70, даже не 50. Больше. И поэтому там люди, которые будут сливать эту информацию и... Даже вот как там дедушку какого-то с бабушкой, вот буквально недавно все это было. Он говорит, я до мозга костей украинец, я буду украинцем, и мне этот русский мир никуда не нужен. И поэтому я буду только за Украину. Вот, понимаете, ну тут ничего не сделаешь. Погляньте, в якому шоці москалі від усвідомлення, що українці хочуть жити в Україні і розмовляти українською мовою. Даже бывает часто такое, что вот на Запорожской области ты можешь заправиться на третьей заправке. На двух заправках выходят и посылают к Путину заправляться на чисто таком западном украинском языке. Вы понимаете, о чем речь идет? Поэтому там местное население, мирных, надо бояться так же, как и, честно скажу, ВСУшников. Спершу ваша армія приходить на територію нашої суверенної держави вбивати і окуповувати. Потім ви приїхали попіаритись на чужому горі, а тепер скиглити, почему нас тут не люблять? Те, що ви досі там ходите на своїх двох ногах, це вже велика вдача для вас. Не вірите? Запитайте у Захара Прилєпіна, куди поділися його ноги після того, як він топтав українську землю. Сьогодні в поселку Піонерський, 50 кілометрів від міста Бор Нижньогородської області, осуществлен подрыв автомобиля, который передвигался за Захар Прилєпін. А зараз давайте разом поглянемо, що кажуть мирні росіяни про війну, яку розв'язала їхня країна проти нас. Або, як вони там в себе кажуть, конфлікт. Відео було знято весною цього року. Надо це людей, просто людям нести, просто русским, совсем другие, не желают им смерти, нас же не настраивают против украинцев. Когда мы там всех, тогда будет мирно и все хорошо. Російський імперіалізм у всій красі. І неважливо, військовий чи цивільний, росіянин – це окупант. І Путін, можливо, не наважився би на повномасштабне вторгнення в Україну, якщо би не мав підтримки свого мирного, кровожерливого народу. Я думаю, Київ точно не зміг чити свої санкції по відношенню к мирному населенню. Київські санкції по відношенню к мирному населенню. Ви уявляєте, який потік налиється у голови тупого пролетаріату? Що навіть ті, хто в принципі міг би думати своїми мізками, просто рандомно використовує почуті слова з телевізора, навіть не задумуючись. Мій ребенок в Україні, живе в Києві, і у мене мисль така одна. Я утром просипаюсь і ложусь, щоб прекратилось все. І ушел з цієї арени, зі сцени, як правильно його назвати, чоловік нерозстойний.
быть у власти, а за Путіна молюсь. У цієї жінки дитина живе у столиці України. У місті, в яке Путін систематично відправляє балістичні ракети і безпілотники, а вона за нього молиться. Критичне мислення повністю відсутнє. Чесно, я сама з України і з Донбаської області. Мені дуже печально те, що там відбувається. Росія з України може примиритися, але десь через кілька років точно. Хочу сказати цій жительці Донбаської області – ні. Ніякого примирення. Після перемоги гігантська бетонна стіна вздовж всього кордону з Московією буде символом і пам'ятником зла, яке принесли на нашу землю росіяни. Отже, не варто думати, що там ще є люди зі здоровим глуздом. Бо навіть той, хто вні політики, чи той, хто називає себе руським лібералом, мовчки чи відкрито, все ж таки підтримує цю загарбницьку війну. Звісно, там є відсоток людей, які пошепки говорять про виведення військ з території України. Але вони навіть не хочуть усвідомити, чому їх ненавидить весь цивілізований світ. Просто парадоксально, як росіяни поєднують собі імперіалізм і рабську мораль. Спеціалісти в недалекому майбутньому ще будуть розбирати цей психологічний розлад, який матиме назву синдром руського міра, або рашизмофренія, або гостра форма путінізму. А нам з вами потрібно чітко розуміти, що там не лише президент-психопат. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.